Федір Кирильцев став членом добровільної пожежної охорони. Чоловік і раніше ліквідовував наслідки обстрілів Росії в громаді. Щоб допомагати людям, насамперед допомога людям при тушінні пожарів, при обстрілах, при ліквідації наслідків якихось непередбачених. Така робота в нас має бути. Такий підрозділ створили в Меджибіській громаді, розповідає завідувач сектору з питань цивільного захисту Володимир Насопков. Сюди ввійшли 5 місцевих жителів, працівники комунального підприємства. У перспективі хочемо збільшити цю кількість з активних жителів кожного населеного пункту. Розроблена програма відповідна, тобто це і страхування цих працівників, і надання і паливно-мастильних матеріалів. Далі розглядаємо питання щодо їх заохочення. Пожежний автомобіль для охорони передали благодійники із Польщі, каже меджибіський селищний голова Олександр Ткач. Укомплектували його за гроші з бюджету громади. Взяли на це 121 тисячу гривень. Ми скомплектували наш пожежний автомобіль мотопомпою, пожежними рукавами, бензопилою, бензорізаком. Ми закупили ємкість для води на 500 літрів. Форму нам подарували при відкритті Державна служба з надзвичайних ситуацій. На Хмельниччині у 5 громадах створили 40 підрозділів добровільної пожежної охорони за останні 6 років. Під час надзвичайної ситуації вони працюють разом із місцевими рятувальниками. Про це розповів начальник відділу контролю за особливо важливими об'єктами управління ДСНС України у Хмельницькій області Роман Петель. Людина має бути повнолітня, має бути фізично здорова, проходить вона навчання в територіальному підрозділі ДСНС України у Хмельницькій області. І, в принципі, створюється сама ця добровільна пожежна охорона за рішенням керівника органу місцевого самоврядування. Добровольці виїздять на місце події в разі потреби, говорить Роман Петель. Виїжджає пожежно-рятувальний підрозділ, державна пожежна частина, на допомогу виїжджає також місцева пожежна команда. Саме добровільна пожежна охорона, також добровольці залучаються вже на допомогу місцевим пожежним командам. Зарплатню за свою роботу добровольці пожежної охорони не отримують, каже Роман Петель. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.